Олексій Олійник поїхав на схід України відразу після Майдану. У складі добровольчої армії півроку воював на передовій. Колишній боєць АТО зізнається, страхи та погані сни переслідують його досі. Після пережитого чоловік потребує психологічної допомоги. Накрило градом хлопців, вони пішли забирати трупів і накрили їх ще якби градом. Тих хлопців їх там порозривали. Це був син моєї мамної подружки. Якби тоді вже стало зрозуміло, що це вже не жарти. Війна підкосила і здоров'я Євгена. Чоловік пішов у АТО добровольцем. На передовій кілька разів отримав контузію. У мене біля голови розірвала світлошумова граната. Пішла кров з вуха. Через 2 місяці, кажу, почались провали в пам'яті, безсоння дуже. Коли вже 3-4 дні не міг спати, я тоді пішов до лікарів, звернувся. Допомогу учасникам бойових дій у реабілітаційному центрі надають психологи. Якщо ми хочемо повернутися в життя, нам треба залишити те місце, де ми були, та і повернутися сюди в реальність. У центрі використовують сучасні методи: арт-терапію, тренінги, індивідуальні консультації, розмови віч-навіч та групові бесіди. Фахівці запевняють, саме така терапія допомагає хлопцям позбутись страшних спогадів. Вони знають, є правило, що ми не виносимо інформацію, яку почули на групі, за лаштунки тої групи. Вони діляться своїм якимось там думкою своєю, а зворотній зв'язок їм дає хтось, і вони чують, як друга людина дивиться на це. Зараз у реабілітаційному центрі триває перший курс відновлення. Поки з бійцями працюють лише психологи. Проте з наступного року тут планують надавати і медичну допомогу. Вони повертаються, але війна залишається у них в голові. І це потім дає знати на все, на сім'ю, на близьке оточення, на них самих. Да? І якби в силу своєї професійності ми працюємо з психічним здоров'ям нації. Да? І тому якби це наша мета – повертати психічне здоров'я людям, які потребують в цьому. У центрі запевняють, допомагати готові учасникам бойових дій з усіх регіонів України. Ольга Столяренко, Тернопільська область, 5 канал.